Він нарешті на тренерську лаву повернувся, щоб усім сказати, своїх же підопічних змусить білосиню емблему поважати. Без волі не може бути. Ігроки повинні розуміти, що вони грають в якій команді і значить, за що вони отримують гроші. У тренера вже цілий список, із ким він буде взимку прощатись. А значить, тепер в команді ніхто не зможе вільно почуватись. Буду старатися, не знаю. Я тут ще буду грати. Зараз не знаю. Що, у вас проблеми зі здоров'ям? Ні, не знаю, може помінятися славі, не знаю. Втім, за своє місце в основі Хачериді міг бути спокійним. Кому, як не йому, знову тримати Ібрагімовича після досвіду на Євро-2012. Головна зірка ПСЖ в оточенні простих смертних виявився цілком доступним. Автограф з панського плеча, на додачу ще й фото на пам'ять. Його тренер вразив не менше. До виліту у Київ чесно заявив – у нас ігрова криза. А потім взяв і відкрив усе передматчеве тренування на полі Олімпійського. Мовляв, шукайте кризу. Хочете вже, хочете наступного дня. Гра проти найзірковішого і, вочевидь, найцікавішого суперника групи зібрала рівно половину 70-тисячного стадіону. Білосиній вболівальник, ніби змовившись, вирішив не відставати від рівня підтримки суперника. Раз, два, три, чотири, п'ять. Фанів ПСЖ на трибунах НСК Олімпійського можна на пальцях однієї руки порахувати. Керівництво парижан вирішило не заморочуватися і не організувало для своїх фанів виїзду до столиці України. Лише пропозиція – купити за 12 євро квиток, а як дістатися Києва – фантазія підкаже. Ніби самовпевнений натяк від ПСЖ. Мовляв, із «Динамо» впораємося і без виїзної підтримки. Увесь перший тайм господарі були близькі, щоб покарати зіркових гостей за таку самовпевненість, але знову не берегли серце свого наставника. Сидячим Олег Блохін протримався недовго, далі виключно гнав свою команду вперед. І вдавалося. Спершу Хачериді небезпечно, але вище, а потім Гармаш змарнує чи не головний момент господарів, не добивши у фактично порожні ворота. У гостей головної і прихованої загрози, звісно, чекали від Ібрагімовича, але зірка цього вечора, схоже, взяла відпочинок. Швед зав'язував шнурки, програвав свої дуелі Хачериді і не шкодував емоцій та часу на аналіз помилок партнерів. Але навіть стоячи, примудрився відпасувати на лавесі і поламати Блохіну та компанії настрій перед самісіньким походом у роздягальню. Ми грали в захисний футбол, бо для виходу з групи нам було потрібно одне очко. У нас була ставка на контратаки. А після перерви команді Анчелотті не знадобилась навіть контратака. І знову долучився Ібрагімович. Запресингував Данило Сілову, той відкинув на Хачериді, який і вбив інтригу матчу. Питання техніки для Матюді і Лавесі. І било після цього голу Динамо, і атакувало. От тільки на великі цифри табло стадіону це чомусь ніяк не впливало. Ви мені звиніть, 19 ударів по воротам, а ПСЖ зробило 3. Так об'ясніть мені. І володіння м'ячом преимущество є. Так в чому ПСЖ произошло київське «Динамо»? Всі сумніви і надії врешті відпали. Всі питання за тур до завершення знято. Після такого результату і справді хочеться плюнути і забути. Та йти далі. Питання лише з ким? Мені би хотілося, щоб сьогодні оправдувався не я, а оправдувалися ті мільйонери, які сьогодні по відомості зарплати отримують. Пригать через голову я не позволю. Є вже у мене такі свідчення, що вже намагаються пригнути через голову. Такого бути не може. Все буде добре. Все буде добре, наче свого молодшого брата Дуду заспокоював і зірковий Тіаго Сілва. От тільки далі їм у Єврокубках різними шляхами. Головне тепер Динамо до цього турніру своїх фанів постаратись не привчати. Так уже будемо грати в Лігу Європи, то наше місце поки що. Дивлячись реально на речі, Ліга Європи – це буде дуже добре. Ліга Європи. Треба бути реалістами? Так.